вдома, побачив вікно, що їде колона російської техніки. Ми сховались, потім вони проїхали. Я виглянув, вони там стоять далі по вулиці. Там не знаю, скільки пройшло часу, не скажу точно. І вони почали їхати назад, і в цей час їх почали наші ЗСУ накривати. Я по часу, ну так точно вже не пам'ятаю, ну приблизно з 9 ранку гепало там пару годин, а потім вже до 5 вечора просто це БК все розліталося, тут горіло, літало, шматки тут за 500 метрів повилітали. Було сильно. Я коли виходив, воно горіло, почалось тільки, я так обережно там виглянув, то ці дома були цілі, а вже потім, коли вже ну спокійніше стали, вийшов, то вже і дома горіли, це ну... Коли боєкомплект рвався, це все уламками, снарядами, що розліталися, все порозрушувало. А так вони чітко в ціль били. Жодного, ну не бачив я, щоб десь попав. Були трупи їхні, і вони, що там частина залишилась після цього обстрілу, вони ну погрузили їх на той. Там ще у них техніка ціла залишилась, кілька штук. Вони погрузили всіх трупів, обгорівших, і тут капець, і забрали. Це 27 лютого було, а вони вже зайшли піхотою 5 березня на наш район, ну сюди прямо. До вас приходили? Приходили, так. Да. Перші такі були більш-менш адекватні, ну, другі вже там через два тижні, ну, перший тиждень більш-менш спокійно було, люди ходили по вулицях, все, ну, пускали. А другий тиждень вже вони такі більш, ну, постріли там одиночні лунали десь, а вже третій тиждень це вони все місцевих, ну, цивільних людей розстрілювали тут на вулицях, ну, де хочеш, і в квартирах, і в підвалі.